усім юнакам призовного віку роздіслені повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, на яких, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла, то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний 10-денний термін з дня оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову.